Слова зцілення. Ансельм Брюн. Молитва на ціле життя. Перетвори мій сумнів у довіру. Милосердний Боже, я прагну іти крізь життя з довірою, хоча часто відчуваю недовіру та страх. Я хотів би тобі довіряти, однак іноді сумніваюся, чи можу тобі вірити. Перетвори мій сумнів на довіру, яка вірить твоїм словам і твоїй цілющій та люблячій присутності. Дай мені цю довіру не втратити, коли я геть розгублений у складній ситуації. Дай мені вірити, що несеш мене у своїх добрих руках, що тримаєш наді мною твою оберігаючу долоню, і що вкажеш мені правильний шлях, яким я повинен іти далі. Подаруй мені також довіру до самого себе, бо я часто собі сумніваюся і переживаю, що подумають про мене інші. Я хотів би довіряти тобі настільки, щоб не перейматися розмовами інших, але не вивищуватися над ними, а просто з повним довір'ям мати право бути тим, ким я є, без зайвих виправдань. Навчи мене довіряти людям, особливо тим, що мою вже довіру втратили. Щоби я, попри все, вірив у добре зерно, яке рано чи пізно у них проросте. Дай мені довіру, яка підбадьорить того, хто неспроможний довіритись, яка створить довкола нього атмосферу прийняття, в якій розкриється його прихована краса, бо ти довіряєш мені та усім людям, серед яких я живу. Амінь.